О 10-й годині на території автостанції номер 1 у Кропивницькому чекає на автобус до Вінниці кропивничанин Володимир Гречанюк. Звично їдемо державними машинами, а це так, палива немає, то їдемо вже автобусом. Водій автобуса сполученням Кропивницький Світловодськ Степан Боднар каже, щоб виконувати рейс, щодня шукає дизель. В п'ятницю я стояв 2,5 години, то ще так нормально, а так і більше. А так проїздиш і нічого не знайдеш. І то ще, що більше заправка, якщо є, то без налічки, а виходить, що якщо без налічки, то там ще дорожче. І 58, і 60, а там всі піднімають скільки хочуть, а ми ж не можемо підняти тут же, що сьогодні один тариф, а завтра другий. У нас після того, як почалася війна, не всі відновилися рейси. Але ті, що їздять, то їздять постійно. Немає, що із-за дефіциту палива, щоб не їхали автобус. Це автостанція номер 2. Круг 430 кілометрів. Скільки вам треба літрів дизелю? 40 літрів. Де ви їх шукаєте? Так, шукаємо то там, то там. Каже, попри дефіцит і вартість пального, вартість квитка не змінювали. Коли дизель коштував 45, то вартість була 300 гривень з Криворогодиного вигляду. Зараз дизель 70, ну, офіційно 55, але його нема. Судячи з табло автовокзалу, яке показано і в Кривому Розі, і в Кропивницькому, багато рейсів відмінено. Ну, наприклад, раніше багато ходило на Малу Виску, навіть зараз 4 рейси відмінено, далі один тільки курсує. Не всі рейси курсують. Я думала, це пов'язано просто з війною, що якось більше, напевно, ну, з дефіцитом палива. А так я не стикалася. Немає змін, всі їздять, як не почали їздити, так всі їздять, питаються, всі заправляться, всі, ну, стараються їх виїхати. Маршрутна мережа області складає близько 380 маршрутів, де 80 маршрутів – це міські, близько 100 маршрутів – це приміські маршрути з різних населених пунктів нашої області. І 200 маршрутів – це маршрути міжміські і внутрішньообласні маршрути. Виконання йде близько 75-80%. Ті рейси, які не виконуються, намагаємося перекривати спільно з органами місцевого самоврядування, перекривати або іншими маршрутами, або іншими рейсами. На цій кропивницькій автозаправці на момент зйомки об 11-й годині пального для продажу немає. Водій Сергій Романченко привіз у цистерні 30 тонн дизелю. Це на скільки машин вистачить? Не скажу вам. Там вже одним 20 дають, другі, якщо по талонам, то дають більше. В мене ліміт, наприклад, я беру 150 літрів. За минулий тиждень кількість пального, яке завозять в Україну, збільшилась, каже експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев. Якщо сказати про дизельне паливо, то його завозиться з огляду на місячне споживання в обсязі 250-300 тисяч тонн. Тобто, якщо казати про день, то це буде близько 10 тисяч тонн дизельного палива. Якщо казати про бензин, на жаль, його завозиться менше. Зараз це близько 5 тисяч тонн на добу, в деякі дні менше, і це не дозволяє забезпечити всіх споживачів паливом. Ситуація потроху буде змінюватися на краще з точки зору наповненості ринку, але, на жаль, ціни будуть зростати і далі. Прогнозує, дефіцит пального призведе до збільшення вартості проїзду в автобусах. Антоніна Крейтер, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.